На вулиці зима, час улюблених новорічно-різдвяних свят. А попереду одне із найколоритніших народних дійств – Переберія. Яким буде цьогорічний фестиваль «Маланок» у Чернівцях, дізнаємось в організатора свята Оксани Лелюк. Минулого року ми через зрозумілі причини відмовилися від проведення фестивалю. А цього року, довго вагаючись, міркуючи, раджучись з громадськістю і з місцевою владою, ми все-таки прийняли рішення провести фестиваль «Маланок» як захід, який є дійсно родзинкою нашого краю, які чекають, на які мають намір приїхати багато туристів. Ми все-таки прийняли рішення його проводити благодійного характеру, а також зорієнтувавши його в більшій мірі на діток. Ми плануємо, що в цьому році дітки, які прийдуть в карнавальних костюмах, ми для них готуємо сюрприз. Залишаємо інтригу, який сюрприз, але сюрпризи передбачаються. Тому налаштовуємо батьків на те, щоб діти, які прийдуть в карнавалах, в карнавальних костюмах, мали якийсь гарний подарунок від нас, як від організаторів. Спільно з об'єднаннями ветеранів, інвалідів і воїнів АТО та їх сімей ми прийняли рішення провести таку акцію благодійно. Під час проведення фестивалю буде кілька волонтерів, які будуть відповідно одягнуті, так, щоб їх можна було впізнати. Вони будуть збирати кошти на допомогу тим хлопцям, які цього потребують. Щороку наші учасники тримаються в великій таємниці, але мені, як організатору, не часом відкривають свої таємниці. То я можу анонсувати, що це будуть казкові образи, кіношні образи. Ми також побачимо ті образи, до яких ми вже звикли, які передаються з покоління в покоління. Будуть дуже цікаві конструкції, буде гарне музичне оформлення. Ну от, власне. І ми побачимо практично всі райони нашої області будуть представлені, а також будемо приймати в себе в гостях учасників з інших регіонів. Ми розпочинаємо фестиваль 15 січня о 12 годині на площі філармонії. Розпочинаємо з урочистого відкриття. Далі передбачається святкова хода, в якій приймають участь всі учасники фестивалю, і Переберія, і традиційна Маланка. Ми будемо рухатися згідно затвердженого маршруту, який вже полюбився нашим гостям. Це площа філармонії, вулиця Зинковецької, театральна площа, площа Соборна, центральна площа. І учасники повертаються на площу філармонії з тим, щоб продовжити виступи на сцені. Сцена буде розміщена на площі філармонії, і вже на сцені ми побачимо ті колективи, які презентують традиційну Маланку. Не Переберія, а традиційну Маланку. Плануємо цього року, я думаю, нам це вдасться, за допомогою наших молодих IT-спеціалістів, зробити таким чином, щоб рішення про кращий колектив приймали самі глядачі. Тобто опитування глядачів ми плануємо провести, щоб ті, хто бачить цей фестиваль, ті, які приймають участь у фестивалі, мали можливість впливати на виокремлення кращого колективу, на думку відвідувачів. Проголосувати можна буде, ми плануємо створити спеціальну сторіночку malankafest.com.ua, де кожен, хто користується інтернетом, зможе проголосувати. Ще в 2011 році вирішила якось поєднати культуру, яка є настільки багатою в нас на Буковині, і поєднати це з туризмом, тому що було таке бажання створити такий захід, який би приваблював туриста. І от, власне, поєднавши ці культуру і туризм, зародилась така думка провести фестиваль такий, який базується на культурній основі і є тим фактором, який вабить туриста. Мені здається, що нам це вдалося. Якщо в 2011 році це був, знаєте, такий експромт, і нам невідомо було, як це все відбудеться, чи буде цікаво, то вже зараз ми знаємо, що фестиваль цікавить туристів, ми чекаємо велику кількість гостей з усієї України і за її межами. І от, власне, мені здається, що ми на правильному шляху. Я бажаю, щоб нам спільно вдалося провести захід добрий, веселий, щоб нам вдалося виконати основну мету цього року – зібрати кошти на допомогу нашим хлопцям, щоб ми створили свято в першу чергу для дітей, тому що дитинство у них одне і хочеться, щоб дитинство проходило, знаєте, на такій позитивній ноті у діточок. Ну і бажаю всім нам спокійного проведення заходу. Ми дбаємо про те, щоб все було в порядку, в безпеці. Але тим не менше також закликаємо наших глядачів і гостей бути толерантними, вихованими, з повагою відноситися і до учасників, і до всіх гостей. Ну, бажаю всім нам миру, і злагоди, і гарного свята.